Сёстры з мёртвых паўстанкі запрашаюць на маёвае набажэнства. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Слухай нас, Отче з неба Божа, змилуйся над нами, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, змилуйся над нами, Святая Тройца, Единый Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, за нас молись, Святая Богородица, за нас молись, Святая Панна над панами, за нас молись, Мати Христова, за нас молись, Мати Костела, за нас молися, Мати ласки Божей, за нас молися, Мати милосердности, за нас молися, Мати пречистая, за нас молися, Мати беззаконная, за нас молися, Мати непорушная, за нас молися, Мати невинная, за нас молися, Мати наимилейшая, за нас молися, Мати наицудовнейшая, за нас молися, Мати доброй роды, за нас молися, Мати Створителя, за нас молися, Мати Збавителя, за нас молися, Панна наймудрейшая, за нас молися, Панна хвалы годная, за нас молися, Панна прославленная, за нас молися, Панна могутная, за нас молися, Панна ласковая, за нас молися, Панна верная, за нас молися, люстра справедливости, за нас молися, столица мудрости, за нас молися, причина нашей радости, за нас молись, святыня духовная, за нас молися, святыня хвалебная, за нас молися, святыня славная побожности, за нас молися, ружа мистичная, за нас молися, вежа
оздоровление хворых, за нас молися, притулок грешных, за нас молися, сутешальница засмученных, за нас молися, успомога християнам, за нас молись, королеву анgelов, за нас молися, королева патриархов, за нас молися, королеву пророков, за нас молися, королева апостолов, за нас молися, королева мучеников, за нас молися, королева веровызнавцев, за нас молися, королева понов, за нас молися, королева всех святых, за нас молися, королева без греху першородного зачатая, за нас молися, королева в небо взятая, за нас молися, королева ружанца святого, за нас молися, королева семьев, за нас молися, королева супокою, за нас молися, королева Беларуси, за нас молися, королева свету, за нас молися. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи свету, вислухай нас, Пане, вислухай нас, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, змилуйся над нами. Молися за нас, Świętая Bogorodica. Обстались мы годными обещанию Христовых. Molim się. Prosim Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i prosławne zastupnictwa Najświętejszej zawsiody Panny Maryi. Maj łasku wyzwolić nas od ciepieraszniego smutku i одарить wiecznej radością. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Здається, що епоху електричності існування свічки становиться безсенсовним. Однак свічками все ще користаються у костьолі під час святої літургії. Незалежно від жирандолі і лямпаў, свічка має своє привілеяване місце на алтарі, недалеко від найсвятейшого сакраменту. Свічки несуть варту каля Христа Євхаристичного. Гэта святло жывое, мігатливое, якое як бы кланяецца скрытаму Богу і адаруе яго ад імя чалавека. Свечка мае таксама сімвалічнае значэнне. Згараючы, яна пастаянна змяншаецца, нібы хочучы сказаць услед за святым Яном Хрысціцелем: «Я павінен памяншацца, а ён павінен ува мне ўзрастаць». Свечка ва ўсёй сваёй пакоры знікае,
сказать: «Человек, ты ничто перед Богом, ты прах и пыл перед своим Створцем и Збавцем. Ты сам по себе ничего не значишь, але знаходячись около Иисуса, убираешь у себе Его святло и силу, Его пригожость и несмиротность. Таким чином, свечка несе свое служение у литургии, перестерегая, навушая, обуджая сумление, оживляя. Свечка нагадує о посвячальній ласці у душі, богатим святлом, якое нас веде до Бога, з'являється менавіта стан освячальної ласки, стан без тяжкого греху, стан детей Божих. Только освячальная ласка у души человека нагадывает ему, кем он является, откуль идет, куди накеровується, де знаходиться мета його рядового земного життя. Свечка нагадує об обов'язку тайного тіла быть отданными у служению Богу и ближним, присвячать себе збавлению тела и душам, постоянно працевать над покорою, что является основой всех христианских цнотов, позбегать любой нагоды до греху, змагаться с духом темры, який день и ночь чекає наших помилок, нашого одиходу від стану ласки у стан греху. Так нехай світло наше світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли Отця вашого, що в небесах. Єзу, ти справжнє світло, яке освітляє кожного чоловіка, що приходить на цей світ. Дякую тобі за світло віри, яке зажало в мою душу у день Святого Хресту. Я дякую тобі за світло, яке знов з'явилося во мне у день першої Святої Комунії. Я дякую тобі за те, що ти так часто взяв во мне, коли я удельничав у Святої Мши, коли з покорним серцем клепчив на молитву. Я перепрошаю тебе за то, что так часто гасил это святло в себе, поддаючись спокусам сатаны и этого света. Я перепрошаю тебе за все хвилины, які я прожил без святла свячальної ласки у душі. Нехай ті страшні хвилини уже ніколи не вернуться у моє серце. Нехай літургічні свічки нагадують мені завсюди, що я дитя Божие, призначене для вічної радості у небі. Твоей обороне отдаемся, Świętая Bogorodica, u naszych potrzebach nie pogardzaj moleniem naszym. Jadusie lekaj złej przygody, wybawlaj nas zawsiody. Panna chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, opiekunka nasza, sucieszalnica nasza, Ty zastupnica nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synu swojemu nas daruczaj, Synu swojemu nas